Всім привіт! З головними новинами одеського спорту за минулий вікенд вас традиційно познайомить наш тижневик. Сьогодні у випуску. Команди-учасниці чоловічої вітчизняної баскетбольної суперліги завершили регулярну частину змагань та визначилися з чвертьфінальними парами стадії плей-офф. В ігровому залі Одеського національного політехнічного університету відбувся міжнародний турнір з футзалу серед ветеранів «Дружба без кордонів». У минулий вікенд стартувала весняна частина чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Балкани починають з прикрої поразки. Про все це і піде розмова у найближчі 15 хвилин. На минулому тижні підійшла до свого завершення регулярна частина чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги, за підсумками якої стали відомі всі чотири пари майбутніх чвертьфіналістів змагань. Баскетбольний клуб «Одеса» грав у Миколаєві проти місцевого одноіменного клубу та за відсутністю травмованого лідера «Корабелів» Олексія Ануфрієва здобув доволі переконливу перемогу з рахунком 82-67. Цей успіх дозволив підопічним Олега Юшкіна фінішувати на шостому місці, яке дає право зустрітися у чвертьфіналі з третьою командою турнірної таблиці, якою став чинний володар національного кубку баскетбольний клуб «Дніпро», зазнавши поразки у Черкасах 86-89. Перша гра між цими суперниками відбудеться 27 березня у Дніпрі, друга пройде 30 березня в Одесі. І якщо буде необхідне, то вирішальна третя гра запланована на 2 квітня на майданчику команди з берегів Дніпра. Наш інший клуб, юрмінський «Хімік», який до останнього міг розраховувати на підсумково перше місце, не зумів скористатися цим шансом і програв у заключній грі регулярної частини чемпіонату своєму прямому конкуренту – баскетбольному клубу «Запоріжжя» 82-93, таким чином завершивши першу частину змагань на другому місці. Згідно з регламентом, суперником підопічних Віталія Степановського на стадії чвертьфіналу стане Харківський політехнік, який закінчив турнір на передостанньому сьомому місці. Першу гру ці суперники зіграють у Южному 27 березня, другу проведуть 30 березня у Харкові. У випадку необхідності проведення третьої гри, то вона відбудеться на майданчику юрмінського клубу 2 квітня. В інших парах баскетбольний клуб «Запоріжжя» зустрінеться з черкаськими «Мавпами», а в суперник «Київбаскету» дістався муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв». З 22 по 24 березня на ігровому майданчику спортивного комплексу Одеського політехнічного університету пройшов міжнародний турнір серед ветеранів футзалу під назвою «Дружба без кордонів». Компанію трьом відомим одеським клубам, а саме «Чорне море», «Глорія» та «Галеон», склали колектив «Дністер» з Тарасполю, а також команду Ізраїля з міста Тель-Авів. З кожним роком ми охватуємо все більше і більше направлень футзалу, і дитячий, і ветеранський, і, кажеться, от, ну, куди вже далі, більше, куди вже далі. А вот оказывается, вот есть куда. Спасибо огромное футбольному клубу «Черное море». Это их инициатива, это их друзья, скажем так, которые знакомые, которые хотели приехать в город. Они обратились к нам за помощью проведения турнира. И вместе вот с израильскими, вот самые дальние вроде бы друзья, да, но вот самые главные инициаторы, мы на протяжении долгих дней вот делали, собирали этот турнир, и я думаю, получилось очень здорово. Вже починаючи з першого ігрового дня, стали потроху вимальовуватися фаворити цих змагань. Саме у стартовий день турніру відбулася і перша сенсація, коли одеський «Галеон» обіграв набагато потужніший та відомий за себе колектив «Чорне море» 3-2. А потім «Галеон» став автором і другого доволі несподіваного результату, подолавши своїх земляків із «Глорії» 2-0. Далі цей одеський колектив обіграв команду «Дністер» з Тирасполю та достроково став переможцем міжнародного турніру «Дружба без кордонів». Нам самим как бы очень приятно. Понятно, что как бы Черное море грант как бы нашего футбола. Ну, такое случается. Ну, так сошлись звезды, что надо говорить. И фар был на нашей как бы стороне. А понятно, что не все как бы от нас зависело на этом турнире. И организаторам как бы спасибо, что пригласили участвовать для нашей как бы непрофессиональной как бы команды. Так сталося, що долі срібних та бронзових нагород турніру вирішувалася у заключний день змагань, коли в очному протистоянні дійшлися дві інших одеських команди – «Чорне море» та «Глорія». Як в старі добрі часи, ці суперники і цього разу продемонстрували справжній та змістовний футзал, в якому трохи сильніше виявилися ветерани з клубу «Чорне море», які і посіли підсумкове друге місце. «Глорія» замкнула призовий п'єдестал пошани. В цьому році 15 років команді вже як в місті.
Третьему месту, конечно, расстроены, особенно поражению от Галеона. Интересно все было, приятно видеть ребят. Они в возрасте, но тоже показывают хороший футбол. Тебе понравилось? Да. Ну, конечно, мы ставим задачи только победить, но в этот раз где-то, может быть, не повезло. Нет, ну, команду «Галеон» мы поздравляем. Команда выиграла, очень приятно, что я не говорю, ну, да, чемпионами города стали мы, но это никак не влияет на участие в этом турнире, на те моменты, вот даже в этом турнире. Очень приятно, что приехали гости, это начало. Я хочу поблагодарить, конечно, огромных организаторов, Виктора Дрозда, Лёни Францискевича. Это по-дружески получился действительно дружеский турнир, где-то мы пообщались, еще пообщаемся. Я надеюсь, что это войдет в какой-то, может быть, даже... Ну, традиционный будет турнир. Заведомо думали, чуть побольше будет команд. Именно с Литвы должны были приехать команды. Но ничего страшного. Поддержали наши друзья «Глория», «Галеон». Поэтому я считаю, что турнир удался. Поиграли, пообщались. Без травм, главное, провели. Поэтому очень приятно. Що ж до участі у міжнародному турнірі «Дружба без кордонів» іноземних клубів, то незважаючи на те, що вони опинилися за межою призовій трійці, всі вони залишили про себе тільки гарні спогади. Наприклад, тіраспольський «Дністер», в цих зустрічах яких програв, чинив дуже гідний опір своїм суперникам, а команда Ізраїлю навіть у заключний день турніру впевнено подолала його переможця – одеський «Галеон». Втім, для всіх учасників змагань головною метою була зовсім не перемога, а саме зустріч, яка залишила дуже приємні спогади про весняний футзальний укент на березі Чорного моря. З радістю навпіклюсь на нього і приїхали для участі в цьому турнірі. Дійсно, престижно, тут грають такі команди сильні, як Чорне море, Галеон, даже Глорія. І от друзі наші з Ізраїля дуже прилично поіграли ми до турнірів. І, звісно, результат... Конечно, неудовлетворительно, но что сделать? Футбол есть такая штука, что кто-то проигрывает, кто-то выигрывает. Мы решили посетить Одессу. Нас приглашали, ну, наверное, лет 10 уже приглашают. Впервые мы решили, что мы поучаствуем. Команды, конечно, очень сильные, но в итоге мы тоже показали силу нашу, что мы можем играть в футбол. И дело в том, что у нас не приехало 4 основных игрока, которые действительно играют в футзал. Без них было очень тяжело, конечно, очень сложно, но непривычно. На этом паркете, конечно, мы играем у себя в других условиях. Немножко другой формат. Да, поэтому немножко другой мы формат. Очень благодарны администрации, организаторам турнира. Лига Содружества, да, вот Виктор прием и великолепный. Все, что зал, организация, спасибо Одессе. Ще раз нагадаємо, що на п'ятому місці міжнародний турнір з футзалу серед ветеранів «Дружби без кордонів» завершив колектив з Ізраїлю. Четвертими фінішували гості з Тирасполю. На третій сходинці розташувались гравці одеської «Глорії». На другому – чинний переможець чемпіонату Одеси – футзальний клуб «Чорне море». І нарешті переможцем турніру стала ще одна одеська команда під назвою «Галеон». Большинство команд в этом турнире подходило к этому турниру, по большому счету, по-дружески. Да? То есть Израиль вообще, откровенно говоря, приехал отдыхать. Поэтому, я же говорю, они раскачались только на третий день, добыли победу. Хорошая команда у Днестра, очень классная, которая с одной заменой, с двумя заменами, а в ветеранском турнире это очень мало, надо дать отдышаться, дать передохнуть многим. И они вот в таком усеченном составе показали достойный результат, боролись со всеми на равных. Сенсация, да, можно сказать, что сенсация. Галеон неожиданно на ветеранских просторах команда города нашего, она особо не была замечена, но тем не менее, команда «Галеон Ветеран» выступает в Лиге Содружества давно. Играла она в 4-й лиге, в 5-й лиге, в разных. Команда сыгранная, интересная, и вот они выстрелили в этом турнире. Окрім командних нагород, організатори турніру традиційно відзначили у кожній команді кращого гравця, а також лауреатів різного роду інших індивідуальних номінацій, після чого всі учасники змагань зробили фото на згадку про цю приємну подію. У минулий вікенд стартувала весняна частина чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. У своєму першому офіційному матчі 2019 року «Зорянські Балкани» на Львівському стадіоні «Україна» зустрілися зі своїми старими знайомими із футбольного клубу «Рух», котрий минулої зими очолив відомий білоруський фахівець Леонід Кучук. Качество було ігри завжди. Були завжди ігроки хороші.
организованный. Но вот сейчас я считаю, что учитывая даже все равно мы же были вместе в отеле, все равно мы там общались по-любому, они стали бы рух больше организованы. Я считаю, что сейчас нет мелочей. Вы посмотрите, как тяжело руху создавать. Если раньше все равно было это делать проще, то сейчас играют более современный футбол. Когда надо, они закрываются. Выигрывая 1-0, посмотрите, как сушили игру. Это очень профессионально, это ну, очень тяжело нам подобраться было. Цей поєдинок став вже восьмим в історії протистояння цих клубів, яка почалася ще з аматорських часів. І кожна попередня гра у виконанні суперників нагадувала справжню битву. Не стала винятком із правил і зустріч, яка відбулася 23 березня. Перший тайм цього протистояння пройшов цікавою боротьби, де кожна з команд мала непогані шанси відкрити рахунок у грі. Проте саме «Балкани» зуміли створити найбільш реальний момент для взяття воріт. Стався він після розіграшу кутового, коли Сергій Любчак з близької відстані вилучив м'ячем у бокову стійку воріт. Декілька разів свою майстерність довелося продемонструвати і голкіперу зарянців Олексію Паламарчуку, який провів дуже надійний матч. Перше, суперник превосходив нас значить, в возрасті. Да? Та опитна команда, яка ну, якби, смотрится все, возраст, вес, рост. Количество передач, кто какого роста на стандартных. Поэтому это очень мощная команда, любящая контролировать мяч такая, и накрывать. Поэтому такая соперник был очень хорош. Нужно отдать должное, что они тоже играли на результат до последней минуты матча. Поэтому такая была немножко нервная игра. Після перерви у рисунку гри суттєвих змін не сталося. Хіба що кількість гольових моментів, яких вже майже не було, обидва клуба компенсували жорсткою боротьбою на кожному сантиметрі футбольного поля. Тим не менш, саме у середині другого тайму господарям матчу посміхнулася її величність Фортуна. На 65-й хвилині після розіграшу кутового удару верхову дуель за м'яч виграв гравець руху Роман Никитюк, удар якого виявився для Зорянських Балкан роковим у цьому матчі. Підопічні Андрія Пархоменка цього дня програли 0-1, але залишили про себе дуже гідне враження. Хороша гра з двох сторон була, і якби вона йшла, в принципі, мабуть, к нічій. Хороші моменти були і у Руха в першому таймі, і у нас достатньо дуже серйозні епізоди, особливо стандарт, коли ми не забили там, з 5 метрів буквально. І також епізоди були, які можна було розпорядитися на п'яточки получше. Того ж Руслана момент був зі стандарту, якби, ну, хороша гра. Соперник быстро очень переводил с фланга на фланг и резво атаковал, особенно флангами. И мы изучали и понимали, что это может быть опасность. Мы постарались предотвратить, но в первом тайме тоже у соперника был момент. То есть, ну, второй тайм уже также как-то, это даже какая-то сонная уже в плане игра, борьба. Никто не контролировал ход игры, а именно борьба, тоже такие игры, они очень... закаляют и очень интересно это по-своему, как раз детали, зависели детали, это очень важно, я тоже предупреждал, что нельзя было довести до как раз стандарта и ну, с игроком неправильно сработали, который бы мы также предупреждали, ну это футбол, невозможно предугадать, везде все смотрят, все предупреждают, каждый тренер все равно забивает, казался человек сильнее, забил хороший мяч. Потом все остальное уже была такая возня, толком не у нас, не у соперника моментов не было. Шел такой в кость, такой мужская игра, я считаю, что достойная двух соперников. Ну, коль проиграли, значит сопернику в этот момент, наверное, нужнее было. Хотя однозначно, что хотелось бы хотя бы очко увести. Ну, что имеем, то имеем. Соперник очень сложный, поэтому... Я бы хотел поблагодарить ребят, всю команду, вообще организацию вокруг матча. Почему? Нужно понимать, что нам в нашем положении нужен результат. Да, и все это понимали, немножко волновались и добились положительного результата. Это называется, ну, игра на результат. В принципе, если говорить по матчу, то да, у соперника... были такие, ну, скажем так, подходы опасные. И особенно, когда мы нарушали возле своей штрафной, они превосходили нас в росте антропометрии и создали вот несколько таких было опасных моментов, когда пробил штангу, там, мы упустили. Но в остальном, значит, удалось контролировать матч. Во втором тайме мы уже взяли игру под контроль, в принципе, не позволяли
доводить до таких моментів. Незважаючи на поразку, Зорянські Балкани зберегли за собою поточну п'яту сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 20 очок. Вже найближчої середи, 27 березня, підопічні Андрія Пархоменка вперше у цьому році зіграють перед своїми уболівальниками. Цього дня о 15-й годині Зорянські Балкани на стадіоні імені Бориса Трапанця прийматимуть футбольний клуб «Гірних спорт» з міста Горішні Плавні. Цією інформацією ми і завершуємо черговий випуск нашого тижневика. Дякуємо всім за увагу та до зустрічі через декілька днів. На все добре!